завжди подовжуємо співпрацю з громадами, на території яких наше підприємство здійснює свою діяльність. Сьогодні, напередодні різдвяних та новорічних свят, привезли новорічні подарунки для дітей громади. Сподіваємося, що наша підтримка, наше виконання соціальних обов'язків для громади подовжиться, і ми будемо співпрацювати з громадами і в подальшому. Вже не перший раз завдяки Арселору отримуємо новорічні подарунки для наших дітей нашої громади. Вікова категорія від 2 до 14 років ми забезпечуємо завдяки вам. І діти, і самі внутрішньопереміщені особи будуть забезпечені в такий нелегкий час для країни солодкими подарунками, з маленьким святом. Очі в них від солодощів світяться. Дякуємо вам завдяки вашій допомозі. Будемо і далі співпрацювати на благо наших дітей. Діти – наше майбутнє, вони будуть дуже вдячні. Ми організуємо ялиночку, і вона буде слугувати нашим діткам якимось маленьким святом і з вашими подарунками. Я думаю, що від їхнього імені буде, мабуть, найправильніше сказати слова подяки нашим соціальним партнерам – це «Арселор Міттал».